Привіт, дівчаточки! Сьогодні у нас відео релакс для майстринь по в'язанню. Так що приготуйте свій улюблений ароматний напій, а я, Альона і моя краплинка щастя Мія поділимося з вами нашими обновками. Покажу трохи придбаних дрібниць, зроблю огляд двох популярних новинок в світі пряжі, а також покажу перлинку для пухнорка залежних. Так що не вимикайтеся і починаємо. До речі, всі показані речі я купила за власний кошт, це не реклама, тому рецензію буду давати чесно, так як є. І якщо ви, як і я, не в захваті від в'язання дрібних виробів на 4-5 спицях, а метод Magic Loop з тяганням туди-сюди тросика від спиць вас теж напрягає, тоді ось ця знахідка саме для вас. Дівчатка, це спиці для в'язання на тросику, дуже короткому. Довжина тросика 3 см, а довжина спиць 10 см. Тому всього від кінчика до кінчика 23 см. Такі спиці – це ідеальний вибір для створення затишних шкарпеток та інших дрібних виробів. Вони розроблені спеціально для комфортного в'язання та забезпечують легкість і швидкість у роботі. Тросик тут гнучкий, і він дозволяє вільно переміщувати петлі і зручно працювати з різними візерунками, забезпечуючи рівномірний розподіл навантаження. Ще хочу зазначити, що спиці виготовлені з такої міцної, але легкої сталі, що роблять їх довговічними, мені здається, і приємними у використанні. З плюсів теж ось такі загострені кінчики, мені дуже подобаються. До речі, кількість штук у наборі 3 штуки. Дівчатка, на мою думку, з цими спицями ви зможете створювати стильні і теплі шкарпетки, з легкістю і задоволенням робити горловинки або манжети на рукавах. Я вважаю, що треба їх додати до своєї колекції інструментів та надихатися новими ідеями. Ось ці спиці я замовила в другого продавця для порівняння. Теж дуже класні, теж мені все підходить. Ось тут немає взагалі жодних зачіпок, вони такі гладенькі, будуть дуже гарно використовуватися в роботі, але все ж таки замовлю ось ці перші спиці, бо на них є етуї, а ось ці другі, бачите, вони просто в зіп-пакетику. Тому замовила по одному розмірі таких і таких, але в продавця вже замовила, ось тут вам покажу, вже замовила всі розміри, бо спробувала на роботі і дуже-дуже задоволена з цих спиць. Вам, в принципі, рекомендую. Слідуюче, що хочу показати, це стопери для спиць. Яке їх призначення? Вони надягаються на кінчики в'язальних спиць, щоб запобігти зіскакуванню петель, коли робота відкладається або транспортується. І тут, дівчатка, я змушена була купити 2 дизайни. На початку я купила дизайн в формі ось цих котячих лапок різнокольорових. Вони силіконові, але я не дочитала їх розмір, власне. Я подивилася, що їх ширина 1,4, висота 3,5 см, але внутрішній діаметр 0,7 см, а зовнішній 1,2 см. І тому, дівчата, так направду, вони більше підходять для олівців і ручок, ніж для спиць. Чому? Зараз вам покажу. Дивіться, я не розрахувала такий момент, бо пум і гроші на вітер. Хіба що в один ось такий стопер вкласти 2 спиці. Тоді він розтягується, оскільки він, повторюся, силіконовий, то можна якось його використати. Інакше, чесно кажучи, хіба що Мія буде гратися в ці стопери, бо інакше ось. Бачите, якби я одразу додумала, що можна зробити ось так, вкласти 2 в один стопер, то я б других не купувала. Але якось не додумалася одразу і вкладала один, ну і, звичайно, вони взагалі для мене жодної функції не виконували, так? Тієї, яку я хотіла. Тому вони коштують там дрібниці, ну але для чого купувати сміття, правда? Тому зараз уже зрозуміла, як би я могла їх використовувати, але попередньо одразу не до кінця зрозуміла. Вирішила, що гроші на вітер, але, на жаль, олівців в мене стільки немає, щоб стопери використовувати. І тому я замовила ось ці зелені сердечка. Котячих лапок в наборі було 6, а ось цих сердечок 5 штук.
Стопери з дизайном сердечок, вони, на мою думку, кращі, бо мають такі пружинки, такі перемикачі з пружинками, і діаметр їх отворів, до речі, 4 мм. Висотою вони 1,4 см і шириною 2 см, що не дуже важливе, але важливий діаметр середини, будьте уважні. І дивіться, якщо одягаєш спицю тоншу, ніж 4 мм, тому ось цей механізм з пружинним вимикачом, бачите, він фіксує спицю, і тут можна одягати одну спицю, і ось так вона тримається, взагалі не випадає. Можна, в принципі, до одного одразу 2 спиці. І вони фіксуються і не випадають. Тому, звичайно, якби я обирала, то одразу б замовила ось такі сердечка. До речі, вони візуально теж дуже красиві. Хоча котячі лапки теж мені подобаються, але ці вже на 100%. Знаєте, якщо заступеруєш, то не випаде зі спиці. Я ось зараз вам вкину діаметр, ширину і висоту, кого цікавить. Тому дуже класна річ. Ну, а наскільки я не подумала, то замовила і такий, і такий. Десь собі використаю, або, напевно, трохи покраде у мене Мія. Слідуючи, що собі купила, це електронний лічильник рядів для в'язання. У продавця вони є в 5 кольорах. Я собі придбала ось такий синій, вже його використовувала, коли плела собі худі. Сам лічильник пластиковий, має силіконовий ремішок, який вдягається на палець. Лічильник має електричний цифровий дисплей. Відображення достатньо яскраве. Що стосується розміру, у мене розмір пальця 6,5 см, і дивіться, він у мене вдягається на саму останню застібку. Тобто, якщо в когось менше, ніж 6,5 см, тому буде великий, а решті то буде в самий раз, бо якщо товстіше, то тим більше є можливість переодягати ось цю застібку. На лічильнику є 2 кнопки. Велика кнопка для підрахунку рядів, а маленька кнопка для скидання. Відображення на дисплею достатньо яскраве, все добре видно, зручний і зрозумілий у використанню. Розмір самого лічильника я вам зараз представлю, то, що представляє продавець, і дійсно є так. 3,8 см, 3 см з шириною і 1,6 см висотою. У мене був лічильник ось такий, і він, в принципі, теж виконує свою функцію, але для нього потрібні обидві руки. Тобто в'язання треба було відкласти і тут лічильником зробити. А тут, бачите, я плету і собі одним пальцем можу лічити ряди. Дуже вигідна річ, коштує копійки, а я б вам теж порадила. Дуже класна річ. Ще хочу зазначити, що тут автоматичний режим сна. Тобто вимикається, але ряди не збиваються. А ще урозмаїтила собі види маркерів для в'язання. Купила собі ось такі металеві різнокольорові і такі царські, дівчата. Дівчатка, маркери – це допоміжні інструменти для рукоділля, і без них взагалі ніяк, і їх треба поновлювати. Я попередньо купила ось такі пластмасові, напевно, вам десь в розпакуваннях показувала, але в мене ось тут від частого використання на перегибі вони ламаються. І тому я вирішила поновити собі мої маркери, різновид, і купила ось такі металеві. Вони за своєю конструкцією дуже схожі на англійські булавки. Купила цілих 100 штук, трошки більше, ніж за $1. І діаметр ось цих хвостиків 0,7 мм, і довжина 22 мм, а ширина 9,5 мм. Бачите, тут така гостра голка, але вона ховається за вушко і практично не можна нею поранитися, хіба що відкриється. По діаметрі вони плюс-мінус схожі на ось ці пластикові. Пластиковий я міряла 0,8, а тут 0,7 мм, тому на спицю, звичайно, на дуже велику не війдуть, але на
взагалі є практичний, бо можна зачепити їх не тільки до спиці, а можна і до самої петлі, так, зафіксувати. Тому це необхідна річ для в'язальниці. Я собі поновила, ну і дівчата, довго дивилася і зробила собі подарунок. Але якщо у вас є хтось, хто плете, і ви хочете зробити йому приємно, зробити йому подарунок, дівчата, купіть ось це, купіть оце, як я називаю, царське придбання. Дівчатка, я не можу ними налюбуватися. Вони взагалі неймовірно красиве доповнення до вашого робочого арсеналу. Виконані з таких, не знаю, чи це кам'яні, чи це керамічні намистинки. Вони підходять для будь-яких розмірів спиці. Я ось зараз вам покажу їх розміри. Сама намистинка у моїх 1,2 см, і сама висота ось цього шнурочка 5 см. Маркери упаковані в такий футляр. Бачите, але сам футляр пластиковий, але ось ця захисна плівка, вона не скляна, а така просто фолія. І взагалі розмір коробочки 7 на 7 см, кого цікавить. Якщо хтось на подарунок хоче, то, дівчата, в самий раз оцей футляр і самі маркери дуже-дуже красиві. Взагалі, дивіться, вони, як я вже повторюся, вони підходять на всі розміри спиць, тут без винятку, достатньо такі тяжкі, ну, але не тяжкі, але чуєш в руці, так? Сам ось цей шнурочок, написано, що він з тонкої сталі, а продавець пише, що сама намистинка керамічна. І ось цей малюнок пише, що не буде стиратися, бо він випалений. Ну, не знаю, наскільки це правда, бо в роботі я їх не використовувала. Зараз наведу вам різкість. Дівчата, я не можу надивитися, це така краса. Знаєте, я купила собі сама, собі коханій зробила подарунок, але якщо ви дивитесь і у вас є мама, сестра, не знаю хто, дочка, і вона плете, купіть. Ось це чудо в футлярі, я вам кажу, це саме той подарунок, який би хотілося. Ну і сам шнурочок пишуть, що теж з тонкої сталі, і він не дуже довго буде служити і не перерветься. Ну, сама висота шнурка, до речі, не пам'ятаю, чи казала, 5 см. Так, якщо його скласти ось так в 2 рази і поміряла довжину. Тобто, дівчата, ці маркери, ну не знаю, десь в роботі буду їх використовувати, можливо, вам візуально теж буде приємно дивитися на ось цю красу, але мануально те, що я тримаю в руках і бачу, ну дуже красиво. Єдине, що цей футлярчик, бачите, ну якби тут було ще таке скельце або такий тонесенький пластик. Ну, а поза тим все просто ідеально. Я думаю, що такі атрибути просто необхідні для нашого хобі, ну, а для кого, може, і роботі. Ще з дрібниць запаслася собі гудзиками, бо практично вже не мала. Деякі гудзики купила в нашому магазині. Він так і називається хінський тут в Польщі або китайський. То придбала їх там, а в принципі, покажу вам ось ці придбала, і бежеві гудзики придбала в китайському магазині. Якщо вас цікавить, можемо зробити колись, поїхати і зробити огляд цього магазину, так? Речі для рукоділля. Ось такі дерев'яні гудзички. Я їх собі придумала, хочу... В принципі, знаєте, дуже багато планів, але, як завжди, беру нитки і роблю зовсім щось інше, ніж собі запланувала. Це такий мінус, я думаю, що в кожної майстрині. В принципі, я їх купила, ось так подивилась, мені сподобались і вирішила до своєї перлинки. Я цю перлинку вам теж, до речі, дівчатка, покажу зараз в відео. Ось такі гудзички я купила в цьому нашому польському, хінському, так називають тут, да, китайському магазині. Вони теж коштували недорого. До речі, в китайському магазині тут ще дешевше, ніж я купую на сайті AliExpress. І оці гудзички я теж купила, там вони були поштучно. Я, в принципі, потребую 3 штуки, але купила на всякий випадок 4, щоб в мене був запасний гудзик. Він ось такий золотий, в золотистому кольорі. Звичайний гудзик, і ось така всередині бежова з
перламутром таким переливається серединка. Не знаю, чи він облізе чи ні під час прання, ну це ми побачимо, бо почитати жодних характеристик в магазині не було можливості, тому ці дві речі посилання я не буду давати, бо купила в магазині, а решта гудзиків я купила на сайті AliExpress. Ось такі, дивіться, гудзички описані як британський студентський стиль. Я їх купила теж на Аліекспресі, все буде внизу під описом. Купила їх в наборі 6 штук. Взагалі про них тут нічого не написано. Маю надію, що вони не облізуть. Я купила їх вже другий раз. Перший раз я їх пришивала до ковтинки. В принципі, не облізли, але я її прала, чесно кажучи, може 2 рази. Ну і зараз поміряю їх розмір. Ось, дивіться, 2 см. Тобто 2 см або 20 мм сам розмір цього гудзичка. Він такий невеликий, не маленький, добре підійде до ковтинки. Слідуючі гудзики, котрі я хочу вам показати, вони представлені в 3 кольорах. Я купую їх уже другий раз. Перші я купувала срібні, такі ясніші, а цей раз купила ось такі ось трошки темніші. Вони в формі такої зрізаної півкулі, всередині пусті і мають такий ажурний візерунок. До речі, тут написано, що нема нікеля і можна їх мочити. Ну, звичайно, якщо переш річ, то їх можна мочити. У мене, в принципі, були срібні, я їх теж в'язала до ковтинки, які зараз такі оці оверсайз дуже модні. Ну, але теж прала хіба 2 чи 3 рази, тому наразі не облізли, але побачимо, як буде далі. Що стосується їх розміру, то я купувала 25 мм, тобто 2,5 см, і в наборі, не пам'ятаю, чи вам сказала, 5 штук. По величині дуже добре підходять до пуловерів, до кофт. Так, ну і ще раз покажу, це вже 3-й раз хіба купую ось такі ось кнопки. Вони прозорі, в продавця вони в 3 розмірах, 15, 20 і 25 см. Я купила середні, 20 см. Вони виготовлені з акрилу. І ось бачите, тут є отвор, всередині метал, а зовнішня частина акрилова. На акриловій частині розміщені отвори, дякуючи котрим можна пришити ось цю річ до виробу, і вона, через те, що вона прозора, вона набирає кольору такого, на якому його пришили. Ось дивіться, наприклад, мої нитки. Звичайно, їх буде видно, але не настільки видно, якби то був якийсь гудзик іншого кольору. Так, ось такі ось кнопки. Далі хочу вам показати отакі ось металеві застібки. Я їх дозамовила, бо в мене кілька було вже замовлених, замовила собі ще. В продавця, як бачите, представлено декілька варіантів. Я собі замовила ось такі в формі ретро, таких старих листочків. Взагалі мені подобаються ці застібки, бо вони поєднуються з будь-якими кольорами і будь-якою, в принципі, формою одягу. Продаються по 1 штуці, я собі їх вже використовувала, в принципі, використовувала і на шаль, використовувала і на кардиган, і светр, не пам'ятаю, чи вам показувала, тут біля шиї собі зробила таке поєднання. Дивіться, вони дуже легкі в використанні, ось такі металеві, такі під ретро-стиль дійсно зроблені. І бачите, на них є 4 дірочки, для того, щоб їх пришити. Ось в ширшій частині і в вужчій частині. Якщо ви не хочете, можете прозрачною якоюсь такою прозорою ниткою пришити. Якщо хочете, то можете пришити ниткою в тон. Ось так застібаються і дуже зручні. І ще вам хочу раз сказати, можете просто звичайною лицевою гладдю щось зробити і додати ось такі листочки, як застібки, і одразу вам річ набуває якоїсь такої елегантності і цілковито інакше виглядає. Ще раз покажу вам, кожна з цих застібок має різну форму. У мене трошки більше, ніж 2 см і менше, ніж сантиметр розмір
розміром ширина і довжина, але, як бачите, замовляючи, звертайте увагу, бо кожна застібка має різні розміри. Так? Ну і останнє, що хочу вам показати, це гудзики ось такої форми. Написано, що вони з смоли, яка запечена, і ну, достатньо. Я взагалі думала, що вони дерев'яні, так мені здалося. Ну, але ні, написано, що вони зі смоли. В наборі пропонують 6 штук, і розміри є від 18 до 34 мм. Я замовила собі найбільші 34 мм. І ще дуже приємно, що кожен гудзичок відокремлений, тобто кожен особно запакований ось так, що запобігає їх ушкодженню один об другий, тобто немає жодних ушкоджень, немає жодних рис, подряпин. Дивіться, ось такий ось гудзичок із смоли запеченої. Мія, звичайно, нам допомагає, вона теж мусить все подивитися. Так, виворотня сторона чорна, а тут лицьова сторона. Я в собі замовила синій відтінок, але там, якщо не помиляюся, 6 відтінків різних. Ще хочу показати вам моє придбання, надбання. Чоловік зробив внесок в моє хобі, ось використаю ось таку лінійку з розмірами спиць. Теж дуже потрібна річ в нашій справі з вами. Так? Ну, дивіться, 34 см, ну, в принципі, так, міліметри. Так, 34 мм, трошки більше, ніж 3 см гудзик. Все згідно з описом. Ну, але сам гудзик такий, знаєте, такий красивий. Принаймні, мені дуже подобається. Напевно, його пришию до котрогось із моїх виробів. Ну, моє розпакування і без пуху норки переходимо тепер до ниток. Звичайно, я купила пух норки і вдалося мені купити всього-навсього за $2 за упаковку. Також купила ось таку ось тканину і ось таку біжутерію, і покажу вам, який лук хочу зробити з оцього всього. Спочатку поговорю про оцей пух норки. Мало того, що він був бюджетний, була дуже здивована, але я витратила монети і мала скидки на Аліекспресі, тому купила, дивіться, купила ось цю з синьою етикеткою. Вони достатньо пухнасті, я не перший раз користуюсь ними, ну і дуже здивована, що мені вдалося купити, ще раз повторюся, за $2 за це упакування. Вони йдуть в упакуванні, звичайні, тут 95% пухнорки, 5% антипілінгове волокно, 50 грамів основний моток, 20 грамів додаткова нитка і метраж 340 метрів. В одну нитку пропонують плести спицями 13-14, це китайський розмір, наш це від 2,5 до 2,75. І якщо в дві нитки, то 10-11, це наш розмір від 3,25 до 3,5 см. Залишаю вам таблицю співвідношення номерів спиць китайських і наших, може комусь пригодиться. Ну і покажу вам ось цю фатинову тканину в горошок, яку я теж купила. В продавця є в білому і чорному кольорі. Самі горошинки 5 мм, тобто пів сантиметра. Я купила білий колір, як бачите, до моїх білих ниток. Купила пів метри. Розміри ось таких кусочків, які вони продають, 50 см на 150 см. Тобто мені треба тільки на рукава, ось бачите, ось таку сіточку і такі кружечки 5 мм. Вони невеликі і не маленькі, дуже видимі. Я хочу їх використати тільки на рукава. Єдине, не знаю, чи використаю в два складення, пришию собі, чи в одне складення. Тут уже буду міряти і дивитися. На дотик тканина м'яка, але в той самий час вона, знаєте, така, не можу сказати, що цупка, але думаю, що буде тримати форму. Тобто вона не буде лежати така, як, знаєте, як, наприклад, шовк, так? А вона буде така цупкіша. Мені здається, що буде тримати форму, бо я саме хотіла, щоб тримала мені таку форму моїх рукавів.
Але конкретно що сказати вам зможу тільки, коли використаю її на ділі. Обов'язково мастер-клас вам зніму і покажу. А зараз швиденько хочу показати, якими варіантами я надихнулася і зроблю щось подібного до ось цих моделей. Тобто тулуб сплету з пуха норки, щоб був такий тепленький і пухнастий, а рукава ось хочу зробити ось такі із ось цього фатину в краплинку. Ну і, звичайно, хочу показати, що до ось цього ось луку я замовила собі ось такий набір. І думала, що це буде така делікатна краплиночка води. І дивіться тепер, що я дістала. Ну, не знаю, коли я це все зроблю, то обов'язково поміряю. Воно не коштувало дорого. Сережки, в принципі, можливо, десь можна використати ось такі ось краплинки води, але чомусь мені здається, що ну, не дуже схоже до того, що я побачила на фото. Бачите, бо зараз трошки різкість покажу, бо на самому ділі самі ось ці сережки, вони, ну, такі намистинки. Сережки, і ось цей джокер, він 45 см, непогано виглядає, покажу вам, зараз не міряю, покажу вам вже, як зроблю те, що собі намалювала наразі тільки в уяві, ось так виглядає. Але, ну, не знаю, чи не буде дешевити мій образ, то вже подивлюсь сама, але навіть як і буде, і так вам покажу. Мені дуже подобаються ось ці безформенні такі намистинки, а саме вирізблені з формою, ну, мені здається, що псують цей образ. Краще було б, якби вони були такі, знаєте, кшталту такої форми нерівної, неправильної. Тоді б вони були більше схожі на краплинки води. Ну, тим не менше, ось така ось річ. Ще хочу трохи не по темі, дівчата, хочу показати вам ось таку 2D настінну декорацію Ісуса. Тут декілька варіантів. Такої округлої форми діаметром 20 см. Я цю картинку на Різдво побачила у колежанки на дверях. Дівчата, вона мені так сподобалася, що просто, знаєте, я не могла очей відвести від них. До речі, перепрошую вас за подряпані руки. Ну, але хто підписаний, знає, хто це мені зробив, хто любить котів. Будь ласка, лайк для моєї краплинки щастя Мії. Так, і повертаючись до цієї декорації, подивіться, я не знаю, чи передасть камера, тут є ось така ось ниточка, бачите, 2 отвори, сама ця картина, вона дерев'яна або з ДСП, і дивіться, як дійсно є 2D, здається, що ці троянди чи квіточки, які збоку, випуклі, і коли вона висить, то здається, що самі образи теж випуклі. Бачите, вона ось така з такої тонкого такого дерева. Ну і ось так виглядає. Мені дуже сподобалося, тому я замовила для себе, для мами і для моєї свекрухи. Ось такі образи. Цей образ трошки відрізняється, бо в продавця було тільки 2 штуки, але я бачу, що вже запас поновився. Тобто ось розміри, дивіться, кого цікавить, 20 на 20 см. Ось так виглядає на дверях. І ось так декорація виглядає всередині приміщення. Ну і остання річ не по темі, але користуючись нагодою, хочу вам її показати. Замовила для мами на її прохання ось такі ось декорації в формі метеликів. Ці декорації вуличні, або можна їх теж всередину. Написано, що вони водонепроникні. Тому їми можна декорувати як в приміщенні, так і на вулиці. Ви знаєте, я думала, це якась дурниця, але насправді вони яскраві і реалістичні. Мені здається, будуть дуже гарно виглядати в горщиках, десь в садку, або з кімнатними рослинами теж. Сам метелик пластиковий, повторюсь, водонепроникний, але пластик такий, бачите, гнучкий. І сама серединка такий більш прочніший пластик. Далі металевий стержень, він 25 см, я його поміряла. Так, і пружинка, для того, щоб як подмухає вітер, то він трохи якби рухається ось цими крильцями. Мені здається, якби вони були більше такі товстіші, то вони б ну, не реагували на вітер. А тут проте ходить, щоб були більше такі реалістичні. До речі, скажу вам так, що достатньо красиві. Зараз побачимо, скільки сантиметрів в дійсності.
Так, дійсно, 25 см сам стержень. Так, і побачимо, скільки у нас сам метелик. Ось так, в ширину, в розгорнутому вигляді 6,5 см виходить. Ось, бачите, 6,5 см. І ось ця пластикова теж частинка, сам метелик 4 см. Ну, щоб вам було зрозуміло, ну, скажу вам так, що дивіться, їх 24 штуки, тут різні кольори. В принципі, цікаво, як то буде виглядати серед квітів в вазонах у маминій клумбі. Ну, тим не менше, ще раз повторюся, не по темі, але користуючись нагодою, показала, може комусь і знадобляться. Ну і покажу вставку, як продавець показує розміри, в принципі, 6,8 см, ну у нас 6,5 см. Ось так виглядають вони у використанні або в клумбі, або в вазонах. Ну і тепер перлинка, моя знахідка. Повертаємося знов до в'язання. Дівчата, я пухнорка залежна, я в це признаюсь, якщо хтось з вас такий сам, то скажу вам так. Я знайшла ось ці ниточки випадково, купила їх на випродажі, бо у продавця не було вибору кольорів, там було хіба 6 кольорів тільки, і він продавав ось такий набір менше, ніж за $4. Зараз такий набір, я дивилася, коштує десь біля 5, трошки більше, ніж $5. Ну і вирішила спробувати, взяла собі ось такий колір, номер 34. Значить, дивіться, тут так само іде 100 грам основної нитки, ось така бабінка. Тут 95% норки і 5% антипілінгове волокно. І 40 грамів, тобто дві отакі катушки додаткових ниток. Ну і спробувала, взяла так на пробу і зв'язала собі взірець. Дівчата, замовила одразу все, що було там в цьому кольорі. На жаль, інших кольорів вже тоді не було. Замовила ось це бежеві, дівчаточки. Хочу вам сказати, що я така задоволена самою якістю оцих ниток. Дуже схожі на Ангору 60. Дуже схожі, котра коштує в 4 рази дорожче. Дивіться, які вони пухнаті. Я вам пізніше покажу з звичайною пухноркою порівняння. Вибачте, Мія старається нам теж зробити свій огляд, які вони гарні. М'які на дотик, жаль, що шкода, що я не можу вам передати, які вони на дотик. М'якенькі, але я думаю, що ви бачите, наскільки вони пухнасті, я просто не можу надивитися. Сам пух ось цей, він дуже такий довгий. Знаєте, він довгий і здається, що ця нитка буде дуже пухната. Я зробила ВТО ось цьому клаптику, щоб спробувати, наскільки розпушиться після ВТО, не розчісувала його взагалі і дуже здивована, тому що дуже-дуже пухнаста. Єдиний мінус, скажу вам такий, що тут нема метражу. Я, звичайно, написала до продавця, написала, що я купила у вас нитки, хочу дізнатися, скільки сантиметрів, чи який метраж ось цієї бабінки. Але відповідь продавця мене вразила, бо він написав, як бачите, що, на жаль, у нього немає точної відповіді, скільки в 100 грамів метрів. Тому навіть приблизно не дам відповіді вам на це питання. Бо, наприклад, ця ниточка, дивіться, вона дуже тоненька. От теж пухнорки і теж якість не найгірша, бо вже не перший раз замовляю. Дивіться, тут ось ця ниточка, вона навіть видно, що дуже тоньша. Бачите, від пуху норки з ось цієї бабінки, яку я замовила. Зараз вам поближче це все покажу. Ось, зверніть увагу, я думаю, візуально навіть ви бачите, що достатньо товстіша, і хочу вам сказати, не знаю, або колір, бо пух норки є так, що деякі кольори пухнатіші, деякі ні, але тут, дівчата, пух просто зашкалює. Я спочатку замовляла і думала, що сплету собі, може, якийсь светр такий легесенький, але дивлячись, яка ця нитка пухнаста, не знаю, може який каптур зроблю собі, ще один капор. Ну, не знаю, що з них зроблю, але просто в захваті, дівчата, я в захваті, дозамовила собі ще
2 комплекти і хотіла замовити, там був, мені здається, ще хіба чорний колір, але бачу, що вже поповнені асортименти кольорів, і ціновий діапазон, звичайно, піднявся до понад $5. Тому буду чекати на знижки. І, дівчатка, звичайно, залишу вам внизу під описом посилання. Дуже класні, класнючі нитки, кажу вам, дуже мені схожі на Ангору 60. Чи сиплеться пух? Ну, як завжди, в принципі, як завжди, трохи сиплеться, але дякуючи тому, що довгий, не так вже й багато сиплеться. Наступне поповнення в моїй колекції пуху норки. Я ще не замовляла собі в таких ось жовтих етикетках. Це колір 654. Склад той сам, і тут ще продавець показує в формі таблиці, скільки, на який розмір і на який вид одягу вам треба купити ось таких ось ниток. На светр, на гольф, на шарф, на шапку. Яка кількість такої от нитки вам необхідна для виготовлення того чи іншого виробу. Дуже, до речі, практична річ. Склад і комплектація, звичайно, така сама: 95% норка, пух норки, 5% антипілінгове волокно, 50 грамів основна нитка і 20 грамів додаткова нитка, але будьте уважні, бо метраж тут 315 метрів. А коштує такий моточок майже $3, так що не дешево. Ну і побачимо, як він покаже себе в роботі. Повторюся, замовляю перший раз, просто мені дуже сподобався колір, бо я хотіла такий шоколадний колір, але не темний і не світлий. Ось такий ось собі шоколад-шоколад. Ну і дивіться, дівчатка, якщо його порівняти, ось цей взірець, який я зробила, його порівняти з взірцем з попередніх ниток пухнорки, так, то дивіться, він пухнастий, так, він пухнастий, але пухнастий такий, як звичайно. У мене дуже велика кількість речей з пуху норки, і тому я вже можу одразу зробити якийсь висновок. І тепер подивіться на мою перлинку, на оцю пухнорки. Вона просто така пухната, що неймовірна. І дуже м'якенька в порівнянні, от якщо тактильно я беру собі один і другий взірець, то тактильно теж оцей бежевий світлий, він дуже м'якенька ниточка в порівнянні з коричневою. Хто на мене підписаний, то вже знаєте, що в мене на каналі є поєднання таких кольорів, тільки іншого виду пуха норки. У мене ось залишилися, дивіться, взірці, ось такого ось бежу і коричневого кольору. Так, обидві ниточки гарні як по якості і пухнасті, але знову ж таки покажу вам порівняння з моєю перлинкою. Подивіться, ось ці ниточки, ось такий тепліший беж, набагато пухнатіший, хоча ж коли плела ось цим бежем, різкість, то він теж достатньо пухнастий. Зараз у мене є в наявності ось цей комплект, шапка і рукавички, то теж дуже розпушилися, пухнасте. Так? Ну і ось ці коричневі. Ці коричневі, в принципі, ось ця якість з оцих ниток і ця, практично я не бачу різниці, тільки кольористично. Так? Бо ось цей ось колір коричневий – це колір 815 з ось цих ось моточків з синьою етикеткою. Так? А ось ці бежеві відтінки, цей ви вже знаєте, я вам показала, а ось цей бежевий – це колір 835. Ну і тепер на сам кінець залишила вам 2 види пряжі, яка дуже популярна зараз на просторі інтернету. Це мерсеризована бавовняна нитка з перлинками. Продавець вказує, що тут 100% бавовни. Я замовила номер 13, синій колір з такими перлинками білими, а є ще такий самий колір, але номер 31. Тут перлинки відрізняються тим, що вони різнокольорові, а не білі. У нас в польських магазинах такі ниточки коштують 142 злоті. Це найдешевші. Я замовила, звичайно, в 2 рази дешевше, ще й по скидках. Тому через те, дівчата, хто питає, я і замовляю на AliExpress. Ну, бо дешевше. Взагалі, у продавця 58 відтінків кольорів, так що є на чому розігнатися.
Ниточка м'яка, делікатна на дотик, приємна до шкіри. Вона має 6 складень в таких маленьких дрібних ниточок, дрібніших. Ось вам покажу ближче. Значить, в цій бабіні 330-350 грамів, так пише продавець, і я дала на ваги, у мене вийшло 351 грам. Ну, але мені здається, що вони так дають для того, що серединка ось ця дерев'яна, вона теж має вагу, тому дали нитки 330-350 грамів. І тут, на щастя, є метраж. В 330, скажімо так, 350 грамах вони дають 1000 метрів. Ну, непогано. На мою думку, дуже ефектно будуть виглядати ось ці перлинки на лицьовій гладі, на такій, коли саме полотно тільки лицьовими петельками. Ну, так мені здається. Зараз я поміряю, скільки сантиметрів плюс-мінус знаходиться поміж ось цими перлинками, так, намистинками. Самі намистинки ось 88 сантиметрів, бачите? Але майте на увазі, що сама намистинка, вона рухома, що дає змогу під час плетіння, наприклад, вказівним пальцем її переміщувати так, щоб вона була завжди на лицьовій стороні. Бо цих перлинок не так вже й багато. Дивіться, тут 81 см, так? Тому я думаю, що дуже легко буде зробити так, щоб кожна ось ця перлинка була на лицьовій стороні. Оскільки рухома, то ви просто-напросто вказівним пальцем поправляєте так собі цю перлинку, щоб вона виходила у вас на лицьову частину. Ну і я планую її плести з ось таким ось мохером. Це мохер дуже бюджетний, він замовлений з Аліекспресу. На моїх розпакуваннях він є. Він ось такий, бачите, не дуже гарної якості, але і не дуже слабої такої. Так? Сама ниточка тепла, вона не кашлатиться. В роботі я декілька вже виробів плела з її. І ось дивіться, я сплела ось цим мохером і додала оцю бавовняну нитку, ось ці перлинки, поправляла пальцем, тому дивіться, на виворітній стороні в мене немає жодної перлиночки. Всі перлинки на лицьовій стороні. Ну і розмір спиць, на мою думку, треба брати трошки більше, щоб ось ці перлинки добре проходили і мали змогу ось так вільно знаходитися на самій петельці. Сама ось ця намистинка розміром 3 мм. Ну і другий популярний вид ниток, який просто розірвав простор інтернету в нашій справі з вами в'язання, це бавовна з мікропаєткою. Ця пряжа представляє собою поєднання 3 бавовняних тонесеньких ниток, до однієї з яких прикріплені такі прозорі паєтки або лусочки, лелітки, блискавки, хто як називає. По товщині ці ниточки в половину тонші, ніж попередні, які я показувала вам з намистинками. У нас в Польщі в магазинах за 25 грамів треба заплатити 14 злотих і 70 грошів. А за 250 грамів я б заплатила 147 злотих. Тому, дівчата, це знову причина, чому я купую нитки на Аліекспрес. Бо ось ці я купила в 3 рази дешевше. А якість, як бачите, така сама. Це 100% бавовна, до якої прикріплені прозорі лелітки в розмірі 2 мм на відстані 8-10 см одна від одної. Вони рухомі. Ось ця, бачите, тут поєднання 3 бавовняних ниточок, так? Але 2 з них переплітаються настільки, що ось ця лелітка, вона така рухома і можна під час плетіння її вказівним пальцем змінювати. Зараз я переміряю ще раз відстань поміж ось цими лелітками. Колір, як бачите, я замовила CS003, така слива чи бургунді, в одному такому рулоні 250 грам, але довжина
Невідома, така собі таємниця. Написала, звичайно, до продавця, він мені написав, що це 100% бавовна, що лелітки 2 мм і що вага ось такого рулону 250 грамів. Ще раз запитала, а яка ж довжина, написав, що він мені не може сказати. Дуже дивно, і в цьому є мінус. Все решта, дівчата, нитка відмінна, дуже красива. Вона підходить як додаткова нитка для будь-якої іншої фактури пряжі, а також може використовуватися як самостійна пряжа, на мою думку. Бо пряжа унікальна за красою і допоможе оживити як зимове, так і літнє полотно отаким от делікатним мерехтінням оцих леліток. Ну і завдяки надзвичайним кольоровій палітрі та насиченим яскравим відтінкам є можливість посилити колір основної пряжі, так як це зроблю, наприклад, я. Ось дивіться, ще раз повторюся, я замовила собі ось таку ось бургунді чи слива, ну хто як назве, це С003. Але з 2 дні думала, який обрати. Чи ось цей, що обрала, чи схожий колір такий CS002, чи такий бордо CS16. Ну, залишилася все-таки на ось цьому сливовому чи бургунді кольорі. Ось я сплела на спицях 2,5 самими ось цими ниточками бавовняними з паєтками. Скажу вам так, не поправляла взагалі ось ці паєтки, сплела як є. Хотіла подивитися, скільки паєток буде на виворітній стороні і скільки паєток буде на лицевій стороні. Але, в принципі, можете взяти ось таку голку з тупим кінцем і ось ці леліточки просто поперекладати на лицеву сторону, але треба вважати, на мою думку, знаєте, спиця 2,5 це замала, бо бачите, бо вони ось ці лелітки, вони в принципі не рушаються, не прозора тканина ось цими спицями, але скажу вам так, що дуже важко попросовувати ось ці лелітки на лицеву сторону. Хіба що залишити просто так. Ціленаправлено я не плестиму ось цю бавовняну тканину як самостійну тканину. Бачите, мені навіть різкість дуже тяжко зробити. Буду плести її як додаткова ниточка до мого махеру. Тому я собі зробила такий взірець, просто щоб подивитися, як нею плести. Дівчата, вони такі, знаєте, це не королевські лелітки, які будуть світитися, як ялинка на Різдво. А це такі, от, знаєте, малесенькі, такі, ще раз повторюсь, 2 мм лелітки, котрі просто дають вам такої ніжності, дійсно. Я дуже не люблю таких речей, блискавок, різних леліток великих, але ось це дійсно така, ну, правда, ніжна така річ. Дивіться, дуже велика ось ця сама по собі цей моток ниток. Ну і ще раз повторюся, не знаю метражу, тому не знаю, чи вистачить мені, чи не вистачить на мій виріб. Ну, вже буду дивитися. Мені хотілося такого кольору, бо я буду поєднувати з кідсілком, з ось цим ось таким винним кольором. І ви знаєте, більше б, напевно, підійшло хіба CS16 в тон, але мені хотілося змінити ось такий більше, щоб був бургунді колір. Тому ось подивіться, як виглядає поєднання ниточок Kid Silk від дропса, ось цих мохеру, так, з ось цими бавовняними ниточками, з лелітками. Теж скажу вам так, що лелітки я не змінювала на лицеву сторону, плела так, як плела, бо мені хотілося подивитися, але все ж таки я би радила трохи керувати цими лелітками під час плетіння і просто їх пальцями, вказівним пальцем посовувати так, щоб вони все-таки були на лицевій стороні. Бо дивіться, ось тут я плела вже спицями номер 6, в 2 ниточки ось ці, так, і скажу вам так, що можна їх, ці лелітки, позмінювати, вони вже більш рухомі, ну, але кому буде хотітися на цілому полотні, наприклад, светра, кожну лелітку перетягувати, тому краще це робити під час самого плетіння, так, коли ти
маневруєш цією леліткою під час вив'язування кожної петельки. Взагалі, дівчатка, в'язання з таких от бавовняних ниток з намистинками або з лелітками, які я вам зараз показую, тримаю в руках, мають свої особливості. Щоб виріб виглядав акуратно, а ось ці лелітки і намистинки не заважали в процесі, хочу вам дати деякі правила і рекомендації, якими буду користуватися я. Перше – це вибір інструментів. Використовуйте спиці або гачок трошки більшого розміру, ніж зазвичай. Це рекомендується для того, щоб уникнути затягування полотна та дати паєткам більше простору. Бажано обирати інструменти з гладкою поверхнею, що, звичайно, зрозуміло, щоб паєтки легко ковзали і не чіплялися за зазубринки. Ну і хочу зазначити, що техніка в'язання ось таких ось бавовняних ниточок з лелітками або з намистинками, вони теж відрізняються, бо під час в'язання самих петельок слідкуйте, щоб вони рівномірно розподілялися і не скупчувалися в одному місці. Коли ви наближаєтеся до самої лелітки або намистинки на нитці, обережно перемістіть її до вже пров'язаної петлі або залиште між петлями, щоб вони не потрапляли в робочу петлю і не ускладнювали пров'язування, а так само, щоб не залишилися в кінцевому результаті на виворотній стороні. Ну і натяг нитки, це дуже важливо, підтримуйте рівномірний, але не надто тугий. Натяг нитки не може бути тугим, бо тоді ви не зможете маневрувати ось цими блискавками або ж намистинками. Ну і полотно буде занадто жорстке, і ось ці блискавки будуть стирчати, бо, на мою думку, ось цей взірець, який я зробила, я його не розпустила, щоб вам показати, бо на ось ці ниточка взагалі дуже тоненька, вона тоньша в 2 рази, ніж, наприклад, синя, але дивіться, я сплела її спицями 2,5, вона не прозора, але, на мою думку, вона така дуже, полотно таке дуже туге. І оці самі лелітки в деяких місцях просто стирчать. Ну і дивіться, от коли ви плетете спицею, так, коли наближаєтеся до ось цієї лелітки на нитці, обережно переміщуйте її вказівним пальцем. Тобто маневруйте так, щоб більшість ось цих ось блискавок було на правій стороні. Ну і такі 3 швидкі додаткові правила, дівчата, обов'язково плетіть собі взірець, бо розпускати такі ниточки, тим більше, якщо вони з нитками пухнастими комбінуються, то їх дуже важко. Ось ці ще з намистинками то ні, але з ось цими лелітками вони дуже чіпляються, їх тяжко розпускати. Тому обов'язково сплетіть невеличкий зразок перед початком вашого проєкту, і це допоможе визначити оптимальний розмір інструментів, щільність в'язання та побачити, як ось ці лелітки лягають у візерунку. Ну і декілька слів про комбінування. Нитку з ось цими намистинками або з лелітками можна використовувати як самостійно, так і додавати як додаткову нитку до іншої пряжі для створення такого цікавшого ефекту. Так? Ну і що стосується догляду за виробом, то вироби з такої пряжі часто потребують делікатного ручного прання у прохолодній воді та сушіння у горизонтальному положенні, щоб не пошкодити ось ці блискавки і зберегти форму та колір самих намистинок. Ну і на цьому все. Ось такі мої перлинки. Це найкращі ниточки я вам залишила на сам кінець, але це дійсно перлинки. Я дуже задоволена, дівчатка, з моїх знахідок, з сайту ось такого китайського, тому що в країні, де я живу, дуже тяжко знайти дійсно гарні ниточки за гарну ціну. Якщо вам відео сподобалося, що собі знайшли, ставте вподобайку. Буду вдячна за підписку, а особливо люблю зворотній зв'язок з вами. Дуже дякую вам, що ви мені пишете. Я маю таке враження, що я з вами розмовляю. Ну і все, до нових зустрічей. Люблю, цілую, ваша Альона і Мія. Побачимося в наступному відео.